Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Напередодні Міжнародного дня донора, який відзначається 14 червня, ми запросили до нас у прес-центр Юрія Олексійовича Верховенка, завідувача відділу відбору донорів Харківського обласного центру служби крові. Сьогодні поговоримо про донорство, і на початку хотілося б почути про Харківський обласний центр служби крові, коли він розпочав свою роботу, яка його організаційна структура. Якщо ви можете це розповісти, то ми з задоволенням послухаємо. Прошу, вам слово. Харківський обласний центр служби крові є єдиним центром Харківській області, який займається питаннями прийому донорів, заготівлі донорської крові та її компонентів, їх обстеженню, переробці та забезпечує всі лікувально заклади Харківської області безпечними та якісними компонентами донорської крові. Історія центру крові, вона починається з початку ХХ століття, коли було створено спочатку відділення, яке потім трансформувалось у заклад служби крові, була станція переливання крові з 68-го року, а зараз це обласний центр служби крові. Він в своїй структурі має цілий ряд відділень, які вирішують питання. Є відділ відбору донорів, який відповідальний за прийом донорів, їх медичне обстеження, виявлення постійних та тимчасових протипоказань до донорства, визначення виду донорства і в подальшому допуску або відсторонення від донорства по якимось постійним або тимчасовим протипоказанням. Є такий масштабний відділ, це відділ заготівлі крові, це там, де відбувається сам процес донації. Працюють виїзні бригади Центру служби крові, які можуть виїхати в місто або в райони. Зараз, на жаль, обмежені у нас райони, куди ми можемо виїхати, але ближче до Харкова ми також виїжджаємо, де в змозі зібрати 50 донорів. Бригада виїжджає, заготовляє цю донорську кров і доставляє до обласного центру крові. Є дуже сучасне лабораторне відділення, яке займається питаннями тестування донорської крові на інфекції. Ми тестуємо на 4 інфекції – це гепатит Б, С, сифіліс та ВІЛ. Визначається група крові, займається індивідуальними підборами і іншими лабораторними обстеженнями, які потрібні для обстеження донорської крові. Є відділ логістики, управління запасами, який контактує з лікувальними закладами, приймає від них заявки на компоненти донорської крові, відповідно, забезпечує їх цими компонентами. Це такі основні відділення. Ну, є у нас відділ якості, автоматизованих систем, гараж, допоміжні служби, як у всіх закладах, які також дуже важливі і забезпечують нормальну роботу цих основних відділень. Дякую. Розкажіть, будь ласка, докладніше, що саме можна приймати, це кров, донатити, тобто плазму, так, і які ще компоненти? Ну, в першу чергу ми проводимо заготовку консервованої донорської крові. Це основна та база, на якій потім виготовляються еритроцитовмісні компоненти і плазма донорська. Також є метод плазмоферезу, окремо заготовляється донорська плазма. І третє – це ми заготовлюємо донорські тромбоцити. Також методом аферезом на автоматі, автоматичним методом заготовляється цей компонент, який є дуже важливий і використовується в реанімаційних умовах, коли стан пацієнтів дуже важкий і вони потребують термінового цих компонентів крові. Еритроцитовмісні компоненти, вони зберігаються в основному 35 суток. Тромбоцити – 5 суток, 5 діб. Донорська плазма в замороженому стані при низьких температурах може зберігатись до 3 років. Тому наголошую на тому, що це є непреривний процес. Такі компоненти, як тромбоцити та еритроцити, мають дуже обмежений термін використання, тому ті запаси, які ми маємо, їх треба постійно поновлювати. Донорство – це непреривний процес. Ми не можемо працювати неділю, а потім неділю не працювати, бо постійно треба оновлювати ті запаси, які існують. І, на жаль, в зв'язку з тою тими бойовими діями, які ведуться у нас в країні, в зв'язку з тими постійними бомбардуваннями, які відбуваються в нашій області, ці компоненти, потреба в них зростає.
Тому ми дуже вдячні тим донорам, тим людям, які приходять до нас вперше, які є постійними нашими кадровими донорами, які приходять кожні 2 місяці, за те, що вони допомагають іншим людям і рятують людське життя. Дякую. А скажіть, будь ласка, ну, хотілося б поставити запитання, що змінилося в роботі центру з початком повномасштабного вторгнення, але розумію, що, мабуть, як і в усіх сферах, змінилося дуже багато. Чи можете ви назвати, ну, орієнтовні статистичні, можливо, дані, наскільки зросла потреба в крові щоденна там чи щомісячна з початком повномасштабного? Ну, деякі статистичні дані є закритими, тому я не буду їх розголошувати. Але я вам скажу так, щоб нам нормально працювати і забезпечувати компонентами крові лікувальні заклади, незалежно від їх підпорядкування, нам треба в день приймати 200 донорів, не менше. Якщо ця цифра падає, то виникають проблеми, в першу чергу, з дефіцитними групами крові. Це такі групи, які є резус-негативними. Потреба в них збільшується, а кількість запасів зменшується. Тому це люди, які мають резус-негативну групу крові, ми постійно з ними знаходимося в контакті, запрошуємо їх на здачу крові. Тому, хто має резус-негативну групу крові, ми їх чекаємо завжди. Але це не значить, що ті, хто мають резус-позитивну, вони менш потрібні, бо, відповідно, і людей, які потребують резус-позитивної групи, також багато. Тому це співвідношення, воно завжди існує. Потрібна люба група крові. Хто має яку групу крові, приходьте і здавайте. Давайте ще раз проговоримо, як часто можна здавати кров, раз на 2 місяці? Чи... Інтервал між здачами крові – 60 діб. Між здачами тромбоцитів – 14 діб. Якщо людина здала кров, а потім хоче здати тромбоцити, це 30 днів. Але для заготівлі крові, яка є зараз консервована кров найбільш, яка потім розділяється, я вже казав, на компоненти еритроцитомісні плазми, більш затребувана, і тому треба здавати кров. Запаси плазми, вони більші, бо термін їх використання до 3 років, а ось ці компоненти, вони потрібні завжди. Тому 60 днів і приходять, здають кров. Ті, хто у нас є постійні, кадрові, регулярні, ми їх називаємо донори, вони можуть кожних 60 днів. Проходять відповідне медичне обстеження, обов'язкове визначення гемоглобіну перед здачею крові. Кожну 4-ту донацію в них визначають рівень феритина, це залізо крові. І якщо є якісь сумніви або негативні, ну, результати обстеження, ця людина відводиться на перший термін, щоб вона могла більш краще відпочити, збалансувати своє харчування і прийти наступного разу вже без цих проблем, які є. А ви ось як спеціаліст, що би могли порадити донорам-початківцям, як от їм морально і фізично готуватися до першої здачі, до першого донорства? Ну, скажімо так, у нас завжди... Частіше всього люди, які здають кров, я кажу, регулярні донори, вони є ще нашими позаштатними рекрутерами, скажімо так. У нас в центрі, по-перше, я хочу наголосити, працює група рекрутингу донорів. Це спеціальний відділ, який займається комунікаціями як з донорами, так і комунікаціями з організованими колективами. Для того, щоб залучити їх для здачі крові. У нас є можливість транспортом 20 чоловік з міста привезти до центру. Визначаються строки, графіки. І приїжджаємо, наш транспорт забирає десь в якійсь організації, привозить до центру, люди здають кров, а потім їх відвозять в те місце, де звідкіля їх взяли. Завжди ці люди приходять і... Більшості всього приводять з собою ту людину, яка хоче здати кров вперше. Що? Ну, не треба боятись. Все в житті буває колись вперше. Тому це процедура. Доза крові составляє 450 мл. Обов'язково вага повинна бути не менше 50 кг. Бажання – це перше. Друге – гарний настрій. Бо кров, яку людина… Слово донорство – проходить від латинського слова «донаре», що означає «дарувати».
Тому треба з цією кров'ю розлучатись з добрим настроєм. Тоді вона має ще більший лікувальний ефект. Тому приходимо, готуємось. Обов'язково донором може бути тільки громадянин України. Треба мати паспорт громадянина України або особа, яка має посвідку на постійне місце проживання. Приходите з цими документами. Перед здачею крові обов'язково гарно відпочить. Сон не менше 7 годин. З вечора не їсти жирну, смажену, молочні продукти. Те, що може якось відобразиться на результатах донорської крові. Є таке поняття хіліоз, коли кров жирна. Зранку каша на воді, чай з печивом, з галетним, з гарним настроєм, приходите до нас. І працює обласний центр служби крові кожного дня з 8 до 15 години. В суботу з 8 до 13 години. У нас є філія в торговому центрі «Нікольський», яка працює 3 рази на тиждень. Це вівторок, четвер і субота з 9 до 2 години. Можна підійти туди і там здати донорську кров. Інше це можна замовити виїзну бригаду, але це потрібно чітко мати списки, людей підготувати, щоб ми приїхали, а там не було 5 чоловік, а було мінімум 50 чоловік. Або поспілкуватися з нашою групою рекрутингу донорів. Контакти є у нас на сайті, там більш детально написано, як підготуватись до донації, є які противопоказання постійні або тимчасові, зв'язатися і приїздити і здати кров. Вперше, а потім більша частина наших донорів, вони стають постійними кадровими донорами. Бо вони спілкуються, вони відчувають те, що вони потрібні. Така атмосфера дружня і атмосфера взаємоповаги. І того, що ми робимо справу, яка дійсно рятує людське життя. На жаль, потреби донорської крові не знижаються, а тільки збільшуються. Тому багато людей, хто здав вперше, вже стали постійними донорами. Є багато людей, які повертаються до Харкова і в першу чергу йдуть і здають кров. З валізами навіть приходять, прямо з вокзалу. Є ті, хто виїжджають і на останок з валізами приходять, щоб здати і залишити свою частинку в цьому місці, своєї допомоги. Тому такі є зворушливі ситуації, коли ми дуже поважаємо наших донорів, ми дуже про них піклуємося. І це дійсно люди, які мають, по-перше, гарне здоров'я, бо донор обстежується і все інше, і дуже гарні людські якості, такі як взаємодопомога, людяність і все таке інше. Тому приходьте і ставайте в ряди донорів. Дякую. Обмежень у віці, я так розумію, немає, так? Бо я бачила, якщо здоров'я дозволяє. Мінімальне обмеження є, це 18 років. Менше 18 років донором стати не можна. Верхню межу зняли, скажімо так, але люди і кількість людей з категорії 50+, у нас збільшилась протягом цих військових дій у 2,5 рази, щоб ви розуміли. Молодь пішла воювати, молодь, на жаль, частина виїхала, а ці люди більш, так скажімо, старшого віку, вони взяли на себе відповідальність, і їх кількість стала 2,5 рази більше. Заготівля крові збільшилась у 2 рази в порівнянні з тим, що було до цих військових дій, скажімо так. Тому, але ми всі розуміємо, що в першу чергу треба зважити своє здоров'я. Якщо людина має гіпертонію, якщо людина має якісь хронічні захворювання, перенесла інфаркт, інсульт, вікові такі якісь інші захворювання, то можна прийти, поспілкуватися, але треба розуміти, що лікар оглядає, лікар вимірює тиск, проводить бесіду і вирішує, може людина здавати або ні. Бо ми розуміємо, є дві мети. Перше – це допомогти той людині, який потребує компонентів крові. І друге – ми не повинні нашкодити тій людині, яка здає донорську кров. Інколи приходять люди, щоб ви розуміли, 75 років, 77. Якщо їм не можна здавати, я кажу, сядьте, будь ласка, отут на стілець, посидьте 10 хвилин з нами, щоб ота молодь, яка
приходить або не приходить. Подивилася, що люди, поважні такі люди, і ті хочуть допомогти. Тому не треба боятись. Всі бояться, хто чого, хто болю, хто якийсь там я буду заражений чимось. Щоб ви розуміли, все, що використовується в службі крові, воно одноразове. Повністю працюють європейські технології. Яка запорука якості компонентів донорської крові? Перше, це сучасне обладнання, яке ми маємо. Друге, це новітні технології, які ми також маємо. І третє, це професійний персонал, підготовлений відповідно до своєї кваліфікації. Персонал у нас є, але ми постійно потребуємо лікарів і медичних сестер. Лікарів-терапевтів, лікарів-лаборантів, операційних медичних сестер, лаборантів, також середніх медпрацівників. В цьому є дефіцит. Але він, наскільки я знаю, він є дефіцитом не тільки в нашому лікувальному закладі, а в багатьох лікувальних закладах Харківської області. Тому, якщо мене слухають спеціалісти, які мають відповідну кваліфікацію, ми запрошуємо їх до нас. Прийдіть спочатку, подивіться, поспілкуйтесь. Ну, наразі умови у нас обмежені в плані того, що де ми заготовляємо донорську кров. Але це, я думаю, що тимчасово. Але ми хочемо також забезпечити, як нашим працівникам і тим донорам, які приходять, безпечні умови здачі крові. Це також важливо, як для них, так як для персоналу, для донорів, так і для того обладнання, яке у нас існує, бо його більше в інших лікувальних закладах нема. Це специфічне обладнання по заготівлі і обстеженню донорської крові. Тому чекаємо у нас не тільки донорів, а й спеціалістів. Дякую, пане Юрію. Я би від себе хотіла теж додати. Я нещодавно здавала кров якраз в Нікольському, в вашому центрі. І хотіла би теж підтвердити ваші слова, що реально сучасне обладнання, все дуже швидко, ну, в умовах черги, звісно, і черга була якраз велика, але я маю на увазі сам процес, коли ти вже потрапляєш до лікаря там, чи до людини, яка тебе реєструє, то все дуже швидко, все сучасно, всі дуже привітні. І я хочу заохотити просто всіх-всіх-всіх, у кого є можливість здавати кров, обов'язково це робити. Щоб це був такий всеукраїнське наше було свято, День донора, тому що всі ми могли бути донорами і всі долучалися до цього процесу, дуже важливого в наші дні. І я вітаю ще раз і вас, і ваших колег з цим святом. Дякуємо вам за всі ваші поради, дякуємо за увагу. Ну, я хочу два слова сказати. В першу чергу це свято донорів, тих людей, які здають донорську кров. Їм велика пошана. Вони рятують людське життя. Тому для них, до них повинно бути гарне відношення, як від медичних працівників, так і від суспільства в цілому. Це люди, які дійсно віддають частину свого життя, здоров'я для того, щоб врятувати інших. Тому я вам дуже дякую. Хочу сказати, якщо виникають якісь незручності при заготівлі донорської крові, при спілкуванні. Ми стараємося максимально зробити все швидко. Але є технологічний процес, який неможливо зробити швидше, розумієте? Це перше. І друге, в зв'язку з тим, що зараз у нас обмежені умови, не можемо зробити це швидше. Тому віднесіться до цього з поняттям, що люди також працюють, люди працюють в таких умовах уже більше 2 років. Тому ми стараємося зробити максимально комфортні умови. Але ну, якісь нюанси бувають, але треба з поняттям теж до цього відноситися. Так, так, звісно, ми з розумінням відносимося абсолютно, тому що я взагалі не уявляю, як з такими чергами щодня справлятися. І, до речі, ще така смішна історія була про те, що вже ваша співробітниця попросила не займати чергу, але все одно люди приходили і займали чергу в надії, що вони все-таки встигнуть здати кров. І це було дуже, це, ну, якось так
викликало, знаєте, гордість за наших співгромадян, харків'ян, за те, що вони все одно уборно ставали в чергу, і все-таки вдалося. Прийдіть до обласного центру, ми працюємо до останнього донора. До останнього клієнта. Так, да, до останнього донора, частіше всього в суботу, бо не всі встигають. Але ми все розуміємо, і ми кожен день, ми є тим, скажімо, тією частиною, яка зв'язує донора з хворим. І ми бачимо не тільки донорів, ми бачимо тих людей, які потребують донорську кров. Це ситуації, це перше, це військові дії, друге, життя ж продовжується. На щастя, народжуються діти. На жаль, не завжди цей процес відбувається без медичних якихось ускладнень. Є велика кількість онкохворих і дітей, в тому числі, які постійно потребують компонентів донорської крові. Є оперативні втручання, як гострі, так і хронічні. Тому приходьте, пробуйте. Щоб зрозуміти це, треба прийти. Якщо якісь є у вас тимчасові відведення або постійні, також нормально до цього відноситись. Лікар порекомендує, як налагодити або дієту, або там є такі речі, зробили татуювання, або пірсинг, або там є щось іншу процедуру, треба півроку почекати. Якщо операція, також півроку почекати. Якщо там якісь інші нюанси, ви зараз приймаєте ліку, через неділю прийдете після того, як закінчите і здасте донорську кров. Але все це направлено в першу чергу на те, щоб не заподіяти шкоди здоров'я донора, і друге, допомогти той людині, яка вона потрібна. Я дуже вам дякую за ефір. Ми поздравляємо всіх наших донорів, хто здав уперше, хто є у нас почесні донори, які здали вже 40 раз і більше. У нас є заслужені донори, які здали 100 раз і більше. Тому всім їм велика подяка, в першу чергу, від тих людей, які їх не знають. Це ті хворі, яким перелита їх кров і яка спасла їм, врятувала їм життя. Тому життя продовжується. І це прекрасно. Так, дякую, пане Юрію, дякую. Все, на все добре.